У відділенні дитячого туберкульозу Рівненського обласного диспансеру нині перебуває 23 дітей, 17 з яких лікуються від власне туберкульозу. Як розповідають медпрацівники, у порівнянні з минулими роками кількість дітей, що проходять тут обстеження та лікуються, збільшилась. Це пов'язано із недовірою батьків до вакцинації та з низьким соціальним рівнем населення. Процес лікування хворих на туберкульоз діток досить складний і довготривалий, зазначають медики. Аби отримати перемогу над підступною хворобою, потрібні не лише медикаменти, а щось більше – затишок, піклування, моральна підтримка. У нас краще, ніж було раніше, звичайно. У нас ігрової кімнати, як такої, просто немає. Немає можливості, приміщення такого, щоб була ігрова кімната, щоб поставити там, можна було, звичайно, і більярд, і тенісний стіл, і діти були б зайняті, і зробити якусь дійсно бібліотеку там для дітей. Ось у цій ігровій кімнаті діти проводять свій вільний час. Аби хоч якось урізноманітнити дозвілля дітлахів, громадські організації збирають кошти на обладнання кімнат. Планують закупити телевізор, ноутбук, стелажі для книг. А от DVD-плеєр вже з дня на день подарують диспансеру благодійники. Наразі ж громадські організації активно збирають книжки, якими можуть поділитись усі небайдужі рівняни. Для дітей дуже важливе як і лікування ліками, так і душевне лікування. А що лікує найкраще? Тобто книга, дітки там лікуються з всієї області. І дуже в багатьох діток батьки не мають фінансової можливості відвідувати дітей постійно. Деякі діти є з інтернату. Тому ми подумали, що найтепліший буде подаруночок для дітей – це книга. Тому ми закликаємо всіх рівнян, щоб приносили книги цікаві для дітей. Благодійна акція «Подаруй дітям затишок» триватиме до Великодня. Тож усі небайдужі до долі дітей рівняни можуть допомогти, якщо не грошима, то хоча б книжкою. Хто зна, може дитині для повного одужання та впевненості у перемозі над хворобою не вистачає друкованого слова саме з вашої домашньої бібліотеки. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.